І тут печі смотрим. Ось так. Все, що печі? Після бокову печі. Прямими кортами. Переводи прямими кортами. Печі хватит. Так, Ванечка, що ти? Я тут стрелю. Окей, коли що ти? Так, дяжка. Вообще не ударю. Ой, на печі. Хватай. Двигайся, двигайся. Ручки. Правый бок, правый хилл. Будет правда, братан. Вот так. Сам не пропускай. Сам не пропускай.
Ручки держи, плечо, молодец, поздравляю. Молодец, давай, собери. Послушай, послушай. И корпус.